16 та 17 листопада. Грандіозний фінал туру «Хеллоу. Антитіла». Київ. Палац спорту. Стадіонна сцена. Світло і звук світового рівня. 2,5 години неймовірної музичної атмосфери. Наживо. Новий альбом «Хеллоу». 60 тисяч прихильників по всій країні вже бачили дійсно вражаюче шоу. Настала черга столиці. 16 листопада. «Антитіла». Палац спорту. Квитки в касах міста. Живий звук. Там, де ми